А чи любите зустрічати гостей? Дивне питання, бо гості – це завжди радість, свято, родинний затишок, чудовий вечір. А якщо гості приїжджають здалека, а ще вранці? Тим радісніше буде зустріч. До того ж, часу для спілкування буде більше. Це ще плюшове ведмежатку, помітив? Да якщо гость прийшов з утра, йому спішить не треба. Кричать хазяєва «Ура!», вони ужасно раді. А якщо гості приїжджають із Великобританії? Тоді у них буде достатньо часу, щоб відповісти на всі наші запитання. А ось і довгоочікувані гості. До речі, аж із Англії. Це представники організації ЮНІСЕФ, світового лідера із захисту прав та інтересів дітей, яка працює у понад 190 країнах заради захисту і підтримки дітей. Нам, дітям України, теж цікаво все, що стосується наших прав. Тому ми засипали дівчат питаннями і навіть намагалися спілкуватися англійською. Who did you like to send sense? That does anywhere. My family likes some group Beatles. What kind of music do you like? Розкажіть, з якою метою ви приїхали в наше місто? We do fundraising for UNICEF's work and we talk about UNICEF. Ми приїхали з лондонського офісу UNICEF. Мы видели у себя в Лондоне вашу работу и приехали сюда познакомиться с вами, посмотреть воочию, что вы здесь делаете. Чем схожи або відрізняються наші країни? So I think we have similar weather. У нас похожи погоды. Правда, в Украине, наверное, погода немножечко холоднее, особенно зимой. Но учитывая, что я приехала из Польши, то могу сказать, что в Польше и Украине погода примерно одинаковая. Одним із проєктів фонду є зйомки дитячих інформаційних програм, одна із яких «Вода The News for Kids» народжується саме у нашому місті. Вітаємо вас, «Вода The News for Kids» в Україні! Катю, як ти стала ведучою? Я прийшла на кастинг, і всім дали завдання розказати текст. Я дуже хвилювалася, тому що було багато чоловік, около 50, і місце було всього лише одне. Я, як і всі, виконала завдання, треба було розказати текст, і потім, спустя некоторое время, мені позвонили і сказали, що я стала телеведучою. Тепер я ведуча програми «Вода The News for Kids Ukraine». Які самі цікаві сюжети ви показали світу? Мы показали очень много интересных сюжетов, но я считаю, самые интересные были сюжеты, которые рассказывали детям всего мира о том, что надо защищать свои собственные права. И если тебя обижают, не нужно молчать, не нужно скрывать, а обязательно звать на помощь, и придут люди, которые помогут тебе решить твои проблемы. Зрозуміла мене, матуся, це тепер мене не ображай. Про справи поговорили, але ми, діти, такі мені посидючі та допитливі. І не так багато знаємо про Англію та англійців. Нам добре відомо, маленька дівчинка Аліса, що потрапила через курячу нору до чарівної країни. Веселий пустун, ведмежатко Вінні та допитливий і суворий Шерлок Холмс. Але чи такі всі мешканці тої країни? Чи насправді англійці самі пунктуальні люди у світі? Это зависит от конкретного человека. Ну, я, например, стараюсь быть пунктуальной и не опаздывать. Що ви назвали символами Англії? I think we have many different symbols. Зависит от того, из какого вы города Англии. Если говорить о Лондоне, то, наверное, это Биг Бен. Кроме того, если говорить о еде и напитках, это чашка чая. Ну и кроме того, наверное, наш флаг английский. Як гарно не зустрічатися з іноземцями. Журналісти усіх країн, єднайтеся. Хай гасло і не нове, але ми сьогодні відчули приналежність до цієї міжнародної справи. Дякую, UNICEF!